Стеля провисла, стіни у патьоках. Ось так нині виглядає колись популярний у Рівному шоколадний зал для урочистої реєстрації шлюбів. І в такому стані він перебуває вже понад 10 років. Наше приміщення вбудовано в житловий будинок. І от на поверсі, який зверху, зірвало просто-напросто кран. Це було о 6 ранку, все вода, все зробила. Потоп. Нині в Рівненському драці шлюби реєструють лише у великому білому залі. Галина Давидюк зазначає, що не всі молодята вимагають такої помпезності під час урочистостей. Є прихильники більш скромнішого стилю. Хтось приходить там маленькою своєю родиною або навіть вдвох і хоче, щоб там якось урочисто, гарненько було у них вручення свідоцтва, обмін обручками, але їх там прийшло мало і вони не хочуть таких великих приміщень. А от хочуть так, знаєте, люди ж різні є, різні смаки. І от було б непогано, звичайно, було б дуже добре, якби в нас працював цей зал. Приміщення міського драцу перебуває на балансі головного територіального управління юстиції в Рівненській області. Вони кажуть, що не можуть із власної кишені профінансувати ремонт цієї зали. А тому вони разом із місцевими активістами вирішили подати проект на громадський бюджет. Хочуть за 500 тисяч гривень відремонтувати малий зал для урочистої реєстрації шлюбів. Члени координаційного комітету цю пропозицію підтримали. Далі слово за рівнянами. Зараз це буде залежати від людей, від містян, які міста Рівного, які або захочуть, або підтримують нас, або не підтримують. Нам би дуже хотілося, щоб рівняни, звичайно, підтримали наші такі намагання зробити перебування їх і наших гостей міста Рівного у приміщенні комфортному для людей. Якщо цей проект рівняни підтримують своїми голосами, то ремонт малої зали у Драці здійснюватимуть за кошт громадського бюджету. Вікторія Петренко, Назар Забейда. Новини Рівного.